Давайте, Микита. Значить, заслухаємо Тимчишина з його він представляє на розгляд свою магістерську дисертацію дослідження процесу деміелізації у трансгенних мишей, не буду далі цифри, зі спадковою нейропатією. Все. Так, все видно і мене чути? Так, так. Доброго ранку. Доброго дня, шановна екзаменаційна комісія, шановні присутні, дуже радий вас всіх сьогодні бачити. Як вже прозвучало, тема моєї дисертаційної роботи – дослідження процесу деміелінізації у трансгенних мишей зі спадковою нейропатією CMT1A. Ця тема є насправді надзвичайно актуальною і при цьому дуже мало дослідженою як у практиці іноземних, так і особливо у практиці вітчизняних науковців. Її актуальність пов'язана насамперед з тим, що дана хвороба діагностується приблизно у однієї людини на 2500 людей здорового населення. А це дуже багато, зважаючи на тяжкість симптоматики. Щодо повноцінного лікування, його досі не існує. Щодо симптомів, їх взагалі дуже багато, на слайді показані основні. Це в першу чергу деформація стоп та кистей рук, атрофія м'язів, дистальних кінцівок, зниження сухожильних рефлексів, зміна ходи та втрата чутливості кінцівок і багато інших. Ну і перейдемо ближче до суті проблеми. Основна мета мого дослідження – це виявити всі особливості процесів деміелінізації у мишей з периферичною нейропатією та на основі цього запропонувати і впровадити експериментальне симптоматичне лікування. І після цього, спираючись на результати, отримані до і після цього лікування, зробити висновки, чи підходить обрана модель мишей для дослідження цієї хвороби CMT1A, та чи можна вважати обране лікування ефективним. Зараз буквально пару слів про механізм хвороби та роль мієліну в розповсюдженні потенціалу дії, а потім безпосередньо до досліджень, які впроваджувалися. Так, ну, основною причиною розвитку цього захворювання є дуплікація ділянки короткого плеча 17-ї хромосоми, що несе в собі ген, який відповідає за експресію периферичного білка мієліну. От на слайді зображені 6 основних патологічних процесів. На першому місці це вже згадана дуплікація гену, що кодує білок PMP22, який є будівельним матеріалом для нашого мієліну. Внаслідок цього відбувається накопичення або десорбція білка. Далі це спричиняє деміелінізацію, а це в свою чергу призводить до аксональних та нейрональних втрат. Ну а далі там вже відбувається атрофія м'язів та інші процеси. Наше дослідження спрямовано саме на третю ланку цього механізму – деміелінізацію. Вона позначена червоною стрілкою на слайді. От. І, до речі, як можна побачити справа, для неї досі немає терапевтичних таких встановлених рекомендацій. Тому її і досліджуємо. Що таке мієлін? Пару слів. Це, так би мовити, природній ізолятор нейронів. Він складається на 70% з ліпідів, на 30% з білків. Він якби намотується на аксон, і за допомогою цього потенціал дії розповсюджується по нервам значно швидше. От структура нейрону зображена на слайді. І видно, що мієлінізовані ділянки чергуються з неміелінізованими ділянками, так званими перехватами Ранв'є. Така структура має вирішальну роль в фізиці розповсюдження потенціалу дії, і зараз поясню, як саме. Зараз на слайді показано, як потенціал дії розповсюджується різними волокнами. Зліва – мієлінізовані, справа – неміелінізовані. Подивимось зліва. Спочатку аксон знаходиться в стані спокою і має потенціал мінус 70 мВт. Далі на початку аксону виникає імпульс. Якщо він долає поріг активації, то в перехваті Ран'є відкриваються натрієві канали і катіони натрія заходять всередину аксону. От. Відбувається деполяризація, і ця ділянка заряджається позитивно. Ці місця позначені зеленими областями на аксону на слайді. От. І далі цей позитивний заряд прямує до наступного негативно зарядженого перехвату Ран'є,
от, та ініціює в ньому таку ж генерацію потенціалу дії, якби оновлюючи силу нервового імпульсу. От. І все це повторюється, і потенціал дії сальтаторно, стрибкоподібно поширюється по нервовому волокну. От. А в неміелінізованих волокнах, бачимо справа, немає таких міелінізованих ділянок, де б електричний струм вільно проходив вздовж аксону. Тобто генерація потенціалу дії, відкриття-закриття іонних каналів відбувається на кожній сусідній ділянці нейрона по черзі. І відповідно таке розповсюдження імпульсу займає на порядок більше часу. Так, тепер щодо наших піддослідних і чому вони особливі. Ми використовували мишей C57BLK6 з надекспресією PMP22. Це штучно виведені трансгенні миші. Ми їх отримали з лабораторії Джексона США, 8 штук. Але оскільки 8 замало, ми їх використали в якості батьківських тварин для виведення великої кількості окремих поколінь. З кожного покоління потім ми вибрали тільки гомозиготних по PMP22 мишей. Виявляли їх за допомогою ПЛР-тестів, полімеразно-ланцюгових реакцій, що окремо проводились у Харкові. От. І вже на відібраних мишах з вираженим фенотипом ми провели поведінкове, морфологічне та електрофізіологічне дослідження. От. А ще слід зазначити, що гомозиготні миші цієї лінії майже не використовують в якості модельних тварин саме для цієї хвороби, тож всі отримані результати можна вважати новими. От. Взагалі найчастіше використовувались в подібних дослідженнях гетерозигодні щури. Ну, вони великі і дуже легко поміряти електрофізіологічні характеристики. Також використовувались тварини лінії C61 гетерозиготна. Дуже часто C22, C3, Трембвер та Трембвер J, вони взагалі є основою цих досліджень. От. Ну, вони здебільшого відрізняються рівнем транскриптінної надекспресії PMP22. Так, ну, перейдемо далі. Спершу ми провели поведінковий тест. Для цього кожну мишу всаджали на балку, і вона прямувала до затемненого притулку по ній. В цей час ми фіксували кількість зісковзувань задніх лап та час проходження дистанції. От, для тесту використовували 8 груп мишей, 4 контрольні групи та 4 з нейропатією. Додатково вони відрізнялися за статтю та віком. Це ми теж досліджували, як це впливає. Ну і в кожній групі було по 6 тварин. От, і отримали такі результати. Перша діаграма – це середній час проходження дистанції, а друга – це середня кількість зісковзувань. Із обох діаграм чітко видно, що показники хворих тварин – це високі стовпці, в рази більші за показники контрольних тварин – це маленькі стовпці. От. З цих результатів дуже легко побачити степінь деміелінізації нервових волокон мишей з CMT. От, також у хворих тварин прослідковується залежність показників від віку, що, в принципі, дуже характерно цій хворобі у людей. От, і ще слід зауважити, що у 100% випадків самки мали ранню маніфестацію та більш агресивний перебіг симптомів. От, беручи за основу, до речі, цей факт, зараз активно використовують, тестують лікування антагоністом жіночого статевого гормону прогестерону. От. Ну, одним словом, результати поведінкових тестів однозначно свідчать про адекватність обраної моделі, тобто вони великою мірою співпадають з фенотипом нашої дослідженої хвороби. Далі ми провели морфологічне дослідження, використовували тільки гомозиготних мишей, перевіряли їх знов-таки ПЛР-тестуванням. Було сформовано дві групи по 6 мишей – контрольна та з нейропатією. На слайді ви вже можете бачити отримані мікрофотографії, але спочатку я розкажу вам, як ми проводили саме дослідження. Спочатку тварин знеболили каліпсолом, потім розсікли лапу та відтинали сідничний нерв. Далі його на ніч фіксували в певному розчині, потім ці зразки промивали, знаводнювали та вносили спеціальну смолу.
І далі отриманий зразок нарізали на такі ультратонкі зрізи та фарбували їх уранілоацетатом. От. Ну і дослідили ці зразки з допомогою електронного мікроскопу. От на знімках А і Б на слайді зрізи контрольних мишей здорових. І видно, що їх аксони покриті багатошаровими мієліновими оболонками, які мають чітку структуру. От. А на всіх інших мікрофотографіях показані зрізи мишей з нейропатією. Зокрема, на знімку С видно, що аксони малого діаметру мають міелінові оболонки нормальної товщини, а рухові аксони великого діаметру, вони абсолютно деміелінізовані. На інших знімках зареєстровані такі явища, як цеглоподібні структури, стратифікація міеліну, також утворення агрегатів білка PMP22 з білками теплового удару HSP. І гіпертрофія оболонок теж видна. Ідемо далі. На графіках зображені кількісні характеристики нервових волокон. А саме, середні значення товщини мієлінових оболонок, це графік А, та кількості ламелей в них, графік Б. Ламели – це шари мієлін. От, дані представлені для контрольної та нейропатійної групи. Видно, що товщина оболонок хворих тварин в 4 рази нижча за показники контрольних, а кількість ламелей в них нижча в 3 рази. Очевидно, що такі патологічні зміни неминуче повинні призвести до значного зменшення швидкості провідності потенціалу дії, от, що і показано в наступному дослідженні. От. Далі ми провели електрофізіологічне дослідження. Для нього ми знов-таки використовували тільки гомозиготних PMP22 мишей. Знов було 6 мишей в контрольній та 6 мишей в нейропатійній групах. Як проводився експеримент? Спочатку ми знеболили мишей і зафіксували їх у такому спеціальному каркасі. Далі розкрили сідничні нерви, ну, м'язи на обох задніх кінцівках. Докремили їх від тканини, ну, не повністю, але трошки так, і пересікли проксимально. І встановили біполярні дротяні електроди приблизно на відстані 2,5 мм, один між іншим. От. Це схематично зображено на слайді. От. Ці біполярні електроди використовувалися один для електростимуляції нерва, другий для реєстрації поширеної хвилі. Ну і отримали ось такі сигнали. Зображені на слайді. Тут зображені нервові потенціали, тобто Compound Nerve Action Potentials, буду їх коротко називати СНЕПи, та М-хвилі. От. Зокрема, на малюнку А показані зареєстровані хвилі від дистальної стимуляції у здорових тварин. От. Видно, що вони мають чітку характерну форму. На малюнку Б зверху показані СНЕПи здорових мишей, знизу хворих. На малюнку це теж саме, зверху хвилі здорових мишей, знизу хворих. І далі з отриманих сигналів нами було розраховано, ну і не тільки розраховано, ще й просто знято, потрібні нам електрофізіологічні характеристики. Ось зображені результати на цьому слайді. Ну і подивимось, на діаграмі А показані середні значення амплітуди складного нервового потенціалу. Із них видно, що хворі тварини, це дані під цифрою 2, мають колосально знижені амплітуди провідності в порівнянні зі здоровими. Це свідчить про аксональні втрати внаслідок витончення аксоплазми в комплексі з мієліновими оболонками. І так само відрізняються швидкості провідності. Це діаграма Б. У здорових тварин це в середньому 40 метрів на секунду, а у мишей з нейропатією це приблизно 11 метрів на секунду. Це однозначно свідчить про тотальну деміелінізацію рухових нервових волокон. От. Ну і далі на діаграмі це показані часові затримки М-хвиль, які у хворих тварин більші в 1,5 рази. А з діаграми Д видно, що амплітуди М-хвилі у хворих мишей менші,
І на цей раз вже аж 4 рази. Це, в свою чергу, є показником такої посиленої нейром'язової втоми та зниженої сили скорочення м'язів. Це була перша частина роботи, до неї вже можна зробити свої висновки, але перш за все хочу узагальнити всі результати, які ми отримали в першій частині. Це залежність поведінкових характеристик від статі та віку мишей і погіршення цих показників в 3,5 рази – це щодо часу проходження дистанції, та в 27 разів – це щодо кількості сковзувань. Також показано зменшення товщини мілінових оболонок в 4 рази та кількості ламелевини в 3 рази. І, зокрема, показано, що амплітуди складного нервового потенціалу дії знижені в 5 разів, а швидкості привідності в 4 рази. Ну і висновки. По-перше, було проведено комплексне дослідження хвороби CMT1A та отримані нові якісні та кількісні характеристики гомозиготних по PMP22 мишей лінії C57B6. По-друге, всі ці результати вказують на те, що фенотип хвороби у трансгенних мишей обраної лінії співпадає з фенотипом CMT1A у людей. Значить, можна стверджувати про адекватність цієї моделі для дослідження нашої хвороби. От, це поки що найголовніше. От, і беручи до уваги все вище сказане, ми вже можемо запропонувати певне симптоматичне лікування. Друга частина роботи якраз таки і пов'язана з цим лікуванням. Дослідивши літературу на цю тему, прийшли до висновку, що непоганим для нас, ну і для мишей, варіантом будуть мезенхімальні стовбурові клітини через їх проліфераційні та регенеративні якості, паракринні якості. Їх і вирішили використовувати. Спочатку вони були отримані з жирової тканини спеціальних мишей, а потім отримані стовбурові клітини ми внутрішньом'язево трансплантували нашим піддослідним з нейропатією. От. І для того, щоб перевірити вплив цих стовбурових клітин на стан наших демілізованих мишей, було вирішено провести ряд поведінкових тестів, аналогічних тим, що були в першій частині роботи, але там з додаванням ще одного тесту. Дослідження тривало 10 тижнів, а самі тести ми проводили через кожні 2 тижні, щоб перевірити динаміку впливу цих клітин на реміелінізацію нервових волокон і перевірити, чи буде взагалі якийсь ефект. От. На слайді показані результати поведінкового тесту щодо часу проходження тестової відстані. Ну, вони відображають стан мишей через кожних 2 тижні після введення стовбурових клітин. Білим показані результати здорових тварин, сірим показані результати хворих мишей, а темно-сірим показані результати хворих мишей, яким було введено ліки, так скажемо. От, і, до речі, тут дірочками показана значимість міжгрупових відмінностей в порівнянні з контролем. Бачимо, що стан хворих мишей з кожним тижнем тільки погіршується, а результати мишей, яким ввели стовбурові клітини, вже починаючи з другого тижня і надалі сильно відрізняються в кращу сторону. А на 10-му тижні стан хворих мишей покращився настільки, що їх результати, можна сказати, не мали значимої різниці в порівнянні зі здоровими тваринами. Тобто їх показники майже зрівнялися. Тут на цьому слайді показані результати кількості зісковзувань. Вони, в принципі, мають точно такий же позитивний характер, як і результати на минулій діаграмі. Однозначно можна стверджувати про результативність обраного лікування. От. Ну і також був проведений ще один тест вже для розрахунку індексу функціональності системного нерву. Ми вирішили, що він покаже більш такий узагальнений результат, просто нам здалося, що результати, які ми отримали в минулих двох, ну, результати, які представлені на минулих двох слайдах, вони були начебто не відображали реальність якимись занадто хорошими. От. І тому ми провели ще один контрольний тест.
От для цього ми зняли серії відбитків з топ тварин та отримали з них необхідні параметри для розрахунку ІФСН, це індекс функціональності сідничного нерву. Ми зняли параметри з цих відбитків, це довжина стопи та ширина розведення пальців стопи. От. Ну, репрезентативні картинки, вони зображені на слайді, забув на них спочатку вказати. От. Ну і отримали такі результати, вони зображені на діаграмі. Видно, що індекс функціональності відображає таку ж ситуацію, що і в минулих тестах. Тільки тут чим більший індекс, тим краще. Ну, трошки різна діаграма. Можна ще додати, що стан хворих мишей за час експерименту покращився на відсотків 70 відносно першого тижня. От. А ще на протязі експерименту, окрім кількісних результатів, змінювалися ще і візуальні прояви хвороби. Зменшилось тремтіння задніх кінцівок, покращився їх контроль та сила м'язових скорочень. До речі, ми не знаємо напевно, але можемо припустити, що такий ефект спричинений націленим впливом певних факторів росту на джерело процесу демілінізації у хворих мишей. Але це потребує підтвердження певними дослідженнями, які ми не робили. От. Ну і заключні висновки по другій частині роботи. По-перше, було запропоновано введення стовбурових клітин в якості експериментального лікування, яке вже на другому тижні показало свою ефективність, а на 10-му значно наблизило результати хворих мишей до результатів здорових. По-друге, позитивний вплив стовбурових клітин на хворих мишей був описаний кількісно, а на основі цього були зроблені припущення про механізми їх впливу на ремілінізацію. Ну і на завершення можна додати, і так додатково узагальнити, що дана робота слугує хорошою достовірною базою для подальших досліджень цієї хвороби, які в майбутньому дозволять перенести отриманий досвід в лікуванні на людей. Дякую за вашу увагу. Буду радий відповісти на запитання. А, вибачте, одну секунду, забув сказати, що за матеріалами цієї роботи в мене є одна публікація в журналі Neurophysiology. От. Це забув сказати. Це дякую. Ваші питання. Дякую. Запитання, будь ласка, до Микити. Ну, якщо ви не проти, можна я задам пару запитань. Будь ласка. Да. Микита, по-перше, дякую вам, чудова презентація і дуже, скажімо так, актуальна і... ну, інтригуюча тема. У мене таке питання. Ви вже отримали, ви працювали з мишами, які вже були нокаутні, які ви отримали з Америки. Це так, так? Да? Ну, ми отримали 8 мишей. Да. Ні, це я зрозуміла. Вони так, вже так, були нокаутні. Так, а так, для так. Чого вони використовувалися в Америці? Чому вони були там? Тобто, я не які... знаю, це питання... Я питаю про те, що ви вже використовуєте модель нокаутних мишей, яка була вже, скажімо так, розроблена як модель патології, і що це була за модель? Розумієте моє питання, так? Це модель з надекспресією білка PMP22. Ні, я це, не знаю, це по факту для яких... тварини, які з такою патологією. Але що моделює ці нокаутні миші? Розумієте, коли люди витрачають час і гроші на те, щоб створити таких мишей, можливо, вони вже в Америці були так. В експериментах для моделювання яких патологічних станів? Скоріш за все, були і для моделювання якихось нейропатій. Можливо, цієї ж форми або інших форм, можливо, там з деякими модифікаціями для інших моделей хвороб використовувалися. Я зрозуміла. Точно, тільки, будь ласка... точно не можу відповісти на це питання. Ясно, дякую. А хто проводив морфологічні дослідження? Бо морфологічні фотографії дослідження? Чудові, неймовірні. Так, проводила Скибо Галина Григорівна. Фотографії самі.
А ви були присутні, переймали якийсь досвід? При знятті цих експериментів, ну, при знятті фотографій ні, але я їх частково обробляв. Угу. Ну, я не користувався цим мікроскопом електронним, але, в принципі, я бачив, як там працюють. Угу. Я зрозуміла. Тобто ваша робота була з поведінковими тестами і аналізами на поведінкові реакції, правильно? Так, зокрема, так. Здебільшого це поведінкові. Це якби більш за все я робив там. Трошки менше в морфологічних і електрофізіологічних. Ну, в електрофізіологічних там знімав показання з всього, з цих отриманих сигналів. Там не дуже складно. І розрахувати швидкість провідності теж не складно. Там одна формула, вона дуже проста. Ага. А нагадайте мені, будь ласка, поведінкові тести ви робили, починаючи з якого віку тварин? О, так, на презентації це не вказано. Не пам'ятаю, треба дивитись в самій роботі, здається, десь 7 тижнів або... Я точно пам'ятаю морфологічні і електрофізіологічні на 7 тижневих. Да. Ось... Поведінкові, здається, раніше. Ну, а поведінкові раніше. Логічно були раніше, тому що спочатку раніше, вам треба було поведінкові, а потім цей. Угу. Дякую, я дуже задоволена. Успіхів вам в подальшому. Так, дякую вам за питання. Дякую. Дякую. Ще запитання, будь ласка. Якщо можна, у мене... Будь ласка, Геннадій Євгенович. Ну, Нікіта, дуже хороша доповідь. Дуже приємно, що ви так впевнено викладали. Очевидно, що ви, ну, в темі, явно видно в темі. Але у мене от декілька питань і, можливо, одразу і зауважень. Можете повернутися до слайду з електронно-мікроскопічними зображеннями? Так, да, ось тут, будь ласка. Тут у мене таке, ну, можна сказати, професійне запитання. По-перше, ви сказали, що ви обробляли зображення. Скажіть, будь ласка, для чого ви прибрали масштаб з цих зображень? Чого, стидаєтесь чи що? Ні, тому що тут на кожній фотографії показане те, що потрібно бути показано. Наприклад, на першій це здорові. Там Нікіта, завжди, коли ви покажете будь-яку мікроструктуру, обов'язково має бути показаний масштаб. Це масштаб. Нікіта, у вас зображено рисочку. Скажіть, рисочка? Чому відповідає ця рисочка? Так. Не написано так. Рисочка є. Я не пам'ятаю вже, чесно кажучи, я забув казати масштаб. Не пам'ятаю, який масштаб. Добре, тоді, значить, ви якось побіжно сказали про те, яким чином ви готували зразки для електронно-мікроскопічних досліджень. Скажіть, будь ласка, яким ви чином забезпечували провідність зразків? Наскільки я розумію, це ж біологічні об'єкти, вони не сильно електропровідні. А провідність, це ви питаєте про електрофізіологічний тест дослідження? Ні, провідність просто для того, щоб можна було просвітити електронним мікроскопічним промінням. Тому що якщо він не буде провідний, будуть виникати так, ефекти зарядки і інше. Я зрозумів. Це точно не скажу. Це однозначно все якби описано в методології, яку я на пам'ять не пам'ятаю, скоріше за все, це забезпечено якимись там розчинами, я вже не пам'ятаю, процедурами. Ну, конкретно не відповім, на жаль. Дуже шкода, тому що, судячи по всьому, картинки доволі інформативні, ну і треба уявляти собі, як це отримується. Розчини ми точно не забезпечите, тому що розчин у високому вакуумі він просто випаровуватися. Можливо, забезпечено якоюсь. Ви говорили, що чимось там покривалось. Так чим покривалось? Уранілоацетатом та ще чимось фарбували. Ну, я не пам'ятаю другий розчин. От. Ясно. Ну тоді скажіть, будь ласка, оці циліндричні структури на картинці Б. Що це таке, власне?
Ці лінії – це шари мієліну. Ви про них питаєте? Так, шари мієліну. Так, це шари мієліну. Угу. Тут видно, вони суцільні слуги, суцільні такі чорні на А. Це що таке? Це те ж саме, тільки в меншому масштабі. Так, да, ясно, зрозуміло. Ну, то... І от на малюнку є те ж саме. На малюнку є маленький масштаб, на малюнку F збільшений масштаб. Там показана стратифікація мієліну, там і видно ось ці ось якраз агрегати білка PMP22 з... Значить, цих питань не виникало б, якби, скажімо, був би масштаб. Тоді можна було... Так, зрозумів. Я чогось лінії вказав, а цифри не вказав. Ну, а тепер повертаючи... Ні, а можна ще до цього рисунку? Маленькі літери М. Це що там таке? Мітохондрії, здається, просто позначені на рисунку. Так. А ось ці... Вони просто є, але це не предмет дослідження, ну, тоді навіщо? Ну, добре. Зазвичай просто ми вказали там, в роботі описані картинки. Ні, все, дякую. Я... Цитоскелетні структури, там нейрофіламенти і все інше, там трошки описано все це, тому і вказано, щоб було простіше орієнтуватись. Можете повернутися до слайдів, там, де представлені результати, ну от стовпчики, значить, хворі, не хворі. Для яких експериментів? Ні, далі. Не поведінки. Для морфологічних? Да. Ще да. Ну, наприклад, оцей. От розумієте, коли дивишся на картинку, ви щось проговорили. Так, просто нема часу все пояснити. Добре, зараз поясню. Ні, так а пояснити нема часу, ну так візьміть отут. Підписати, у вас вільне місце і підпишіть. Ага. Що означає, що? Ви проговорили і йдете далі. Людина починає дивитися, намагається розібратися, що ж тут. Не розумію. І що означає ці сірі стовпчики, що означають закреслені, миттєво забувається. А я це навіть і не казав. Зараз поясню. Ну, от на малюнку А, наприклад, це в нас результати для амплітуди Compound Nerve Action Potential, ну, нервового потенціалу в мілівольтах. Сірі стовпчики – це показники з лівої кінцівки, а заштриховані – це з правої кінцівки. Ці два стовпці перших, ну, під цифрою 1, це в нас здорові миші, під цифрою 2 хворі. От тут замість цифр треба було просто написати, де хворі, де здорові. Така була картинка, я її не переробив. Це недолік, так. Ну і зірочками теж на кожному з цих А, Б і С і Д показана міжгрупова відмінність там. Як там вона, за критерієм студента, тобто значимість за критерієм студента ми записували. Можна тут детальніше, що ви маєте на увазі, значимість за критерієм студента? Ну, тобто, за певною формулою ми виявляли, чи значимі відмінності між контрольною групою та хворою. В принципі, все. Формулу вже не пам'ятаю. Це робиться в статистиці досить так автоматично. Ну, добре, а все ж таки от верхні строчки у вас А, Б стоїть мілівольти і метри за секунди. Тобто так. Метри за секунди – це швидкість поширення так. Імпульсу, наскільки я розумію, так? А нижні чогось навпаки, метри за секунду, а потім мілівольт. Це для чого так зроблено? На малюнку це не метри за секунду, це мілісекунди. Мілісекунди. Да, мілісекунди. Це латенсі, затримка, часова затримка. Тобто ось якщо ми дивимось на малюнок, наприклад, так, на малюнок це від початку цього стимулу з артефакту до самого якби відповіді нашого нерву, ось ця відстань, це є наша затримка часова. І вона якраз таки зображена тут на діаграмі С.
Так, а до чого тут критерій студента тоді? Я щось не зрозумів. А критерій студента за ним? Ну тут розумієте, якби в нас значення були дуже схожі, то можна було б сказати, наприклад, що за критерієм студента вони не відрізняються. Тобто, ну, вони не значені. А тут просто вказана значимість цих результатів. Яким чином вказано? Стрілочкою та зірочкою. Стрілочкою та зірочкою. Перший раз бачу, щоб так вказували. Ну, так. Микита, можна трошки ремарку? Я абсолютно згідна з Геннадієм Євгеновичем, тому що в плані, що сприймайте це не як вам в мінуси, а як мотайте на ус, тому що вміти гарно представляти дані, ви маєте не напрягати свою аудиторію. А тут ви нас трошки напрягли, але дивіться, підписи так. Ви маєте сказати, що за критерієм студента ви порівнювали, наскільки середні двох вибірок схожі або достовірно вони різні. От, то, що від вас чекав якої відповіді Геннадій Євгенович, це раз. По-друге, якщо ви ставите зірочку, було б класно внизу поставити рівень достовірності. П ваш. За яким П у вас більше. Достовірні? Тому що інколи люди ставлять і 80%, але це не достовірна відмінність. Розумієте, ми маємо знати, якщо ви кажете достовірність, то вона яка. От, ну і підписи. 5. Ну, добре, хорошо, добре, чудово. Добре, ну то вкажіть. Да, це має бути просто на попереднє, на майбутнє. Майте на увазі, тому що результати чудові, ви маєте ще вміти їх гарно представити. Дякую за ремарку. Цілком згоден з зауваженням з ремаркою Ані, абсолютно, ну, тепер зрозуміло, але, Мікіта, це все має бути показано. Добре, ну, поки що в мене нема питань, точніше, є, було якесь, я, чесно кажучи, його забув. Ну, ще запитання, будь ласка. Віта Вікторовна, у вас, будь ласка. Ну, у мене спочатку все-таки ремарка перша на захист Микити, тому що я була присутня на передньому захисті і скажу, що ця презентація і ця подача матеріалу, і його доповідь, ну, на порядок краще, ніж та, що ми послухали тиждень тому на попередньому захисті. Хоча, звичайно, з цими всіми зауваженнями я погоджуюсь, але багато недоліків він виправив. Але все-таки у мене є питання також до представлення висновків і до деяких висновків. Якщо ви покажете зараз висновки до першої, до першої частини. Дивіться, от, наприклад, ну, згодно, ви тут навели вже якісь чисельні, конкретні показники, висновки, тобто це не загальне формулювання, яке у вас було, що стало краще і показано те-то. Але ж от висновок у вас, який там за рахунком, ось показана кореляція фенотипу. Чекайте. У мишей з фенотипом даної хвороби у людей. Я не помітила, чи не зрозуміла, де це було показано. Тобто ви це представляєте як ваш висновок, то з чого він зроблений? Ну, він показаний в самій роботі, тут я це не виводив. В принципі, можу пояснити від зворотнього. От, наприклад, в нас є якісь дослідження, в яких використовувались миші, і там дуже часто вказують, що ці миші не є дуже хорошою моделлю, ось краще б ми використовували там C22, тому що відомо, що в них фенотип дуже сприятливий. В нас якраз такий фенотип і є сприятливим. Ну, але ж от ваші доповіді, ви не посилаєтесь ні на джерела, ні показуєте, а висновку ви це написали. Тобто те, що ви пишете висновку, має бути результатом ітогом того, що ви тільки що доповідали. Тобто про це ніде нічого у вас немає. Тому цей висновок виглядає як не обґрунтований, або взагалі він тут ні до чого. Ну, таке моє враження. Добре. Тобто це не висновок з вашої роботи, з тієї, яку ви зараз представили, в такому вигляді. Можна я додам? Просто якщо це досить загально такі
загальновідомі речі, і ну як, звісно, що не для всіх. Ну так, я розумію, це не дуже добре, що я не вказав це, але. Ну, ви не зовсім зрозуміли, про що я кажу. Я кажу про те, що висновки до вашої роботи мають спиратись на результати вашої роботи. Ну, можливо... Тобто висновки взагалі з цієї теми, ну, тобто, ну, можна наводити ще дуже багато різних аспектів. Згода, ну, краще є було б не вставляти щось... це висновок. Ну, а добре, Микита, очевидно, він є в самій роботі. Ну, можете... декількими реченнями обґрунтувати, на якій підставі ви, значить, стверджуєте це. Ну, у нас є деякі моделі мишей, які в них підтверджено, що вони є дуже хорошими. Вирівнювали ми саме з ними. Тобто ми не проводили так багато тестів, як було проведено для тих мишей, яким встановили, що вони хороші, ну, якби методом проб і ошибок, з подальшими проведеннями всіх досліджень, ставало зрозуміло, де на яких мишах краще використовувати. От, і ми порівняли саме з такими показниками. З людьми ми не порівнювали, тому що людину пустити по балці йти і кількість зісковзувань ну, неможливо порахувати. От, в зв'язку з цим у мене питання, воно виникло ще коли коментувала вашу роботу Аня. Аня, я, чесно кажучи, по батькові вас не пам'ятаю. І не треба, я надто молода ще для цього. Добре. Значить, я от не зовсім зрозумів, що значить готувати мишей спеціальним чином, і що мається на увазі? Зараз пояснюю. Що в цій науці мається під цим на увазі? Ну, я відповім на питання, як ми готували мишей, виходить, так? Ну, ні, да, що от... означає готувати? От що означає нокаут на миша взагалі? Правильно я розумію? Так. Я просто із мількувань лікбеза, ліквідації безграмотності. Можете розказати? Тобто мається на увазі, як саме ми робили, як саме робились трансгенні миші. То так? Ну, так, наприклад, да. Як про мене? Я точно не знаю, це генетика. Це ну, все... не знаю. Можна подумати, що готувати мишей – це їх годувати за якоюсь дієтою, наприклад. Да, ну, або готувати, заставляти їх бігати по колу, там, фізичну форму підтримувати. Ну, про що мов? Значить, там, стрибати через цей... Мотузочку там, так. Да. Мотузочку. Ну, я зрозумів. Ну, ці миші... Цим словом. Ну, вони генетично модифіковані, тобто це було в лабораторії Джексона, вони там зроблені. Якось там штучно запліднювались, я точно не знаю. Я трошки допоможу. Микита, ви правильно сказали нокаут. Нокаут – виключати. Це значить, у цих мишах певні гени виключені. Як правило, таких мишей роблять для того, виключення. Наприклад... Тут дублікація, тут не виключення, вони не нокаут. Дивіться, тут ми пояснюємо не частний випадок, а пояснюємо взагалі, як робляться і для чого такі тварини. Для того, щоб зробити з них якісь штучну модель того, чого в житті в принципі не існує. Так, абсолютно вірно. Перевірити, і надалі, в принципі, їх можна було використовувати як модель певних захворювань. От до того, що, Віта Вікторовна, от ваше зауваження щодо висновку, згідно, воно надто амбіційне. Вам його треба просто переписати. Таким чином, ви показали тут, і це дуже важливо, що дане нокаутна миша може бути адекватною моделлю нейропатії з демілінізуючою нейропатією. І це ваше вау. Вам не треба, знаєте, трошки інколи люди, науковці, уходять в спекуляцію. Не треба спекулювати. У вас є свої гарні висновки. Ви не зробили з хворобою, з людьми ви ніяк не порівнювали і не можете на даному етапі. Тому виключаєте і ви пишете, що дані нокаутні миші є адекватною моделлю для дослідження. Все, крапка. І далі багато науковців з різних лабораторій, різних країн можуть використовувати даних мишей для того, щоб
досліджувати дану демілінізуючу нейропатію. А це показали ви і ваш науковий керівник. І це ваше вау. Дякую за ремарку. А можна я дещо скажу? Можливо, я дещо не зрозумів, але в нас, ну, миші не нокаутні, в них навпаки над експресією PMP22. Тобто ділянка, вона не відсутня, а дубльована. Тобто в нас є ген... А у вас на початку тут... було нокаутні, мені здалося. Ну, ні? Жодного слова про нокаут не наказав. Вони навпаки над експресією. Ось я покажу слайд, ага. Де він там на початку... Ось, дублікація. Ну, зліва дублікація, але вона там не в тому місці, а справа вже ага. Положення самого. Ну, значить, це тобто... оборотна сторона. Хто-то виключає гені, а хто-то робить надекспресію даних генів, так? Угу. Надекспресія. І в нас, ми ж брали гомозиготних мишей, тобто в нас надекспресія і справа, і зліва, тобто з двох, на двох плечах хромосоми. Тобто фенотип ще більш виражений. Саме для цього ми і брали наші гомозиготних мишей. Гетерозиготних ми не чіпали. Угу. Дякую. Чудово. Дуже. Я думаю, що тут уже дискусія пройшла такий суто спеціальний значить, розряд, але ну, в цілому зрозуміло, що мається на увазі. Ну, власне, оце і очікувалось від вас, що означає готувати мишей. Угу. Добре, дякую. Дякую, дякую. Ще запитання, будь ласка. Нема запитань. Тоді я попрошу Наталію Олександрівну зачитати відгук наукового керівника і рецензію на цю магістерську дисертацію. Так, до уваги представляємо відгук наукового керівника. Це Скиба Ганна Григорівна, доктор медичних наук, професор, член-кореспондент НАН України, завідувачка відділу цитології Інституту фізіології. Представлена магістерська дисертація присвячена практичному дослідженню хвороби Шарко-Маті-Тута і 1А на моделі трансгенних гомозитоготних. Ну, актуальність і проблематика обраної теми дослідження полягає у пошуку ефективного симптоматичного лікування хвороби, яке наразі відсутнє, пошуку та дослідженню найбільш адекватної тваринної моделі зі значною фенотипічною схожістю до ШМТ1А та у розширенні знань про особливості процесу механізму деміелізації нервових волокон слідчого нерву. Зміст роботи відповідає обраній темі. В ході я буду пропускати недослівно. В ході виконання магістерської дисертації Тимчишин Микита Юрійович проявив ініціативність та вміння застосовувати набуті знання до вирішення практичних та аналітичних завдань. У процесі написання дисертації ознайомився з сучасними методами дослідження хвороби ШМТ, процесом виведення гомозитоготного по ПМП-22 покоління тварин, особливостями ре- та деміелізаційних процесів модельних трансгенних мишей та новими підходами до їх симптомічного лікування. Дисертація виконана в повному обсязі, містить нові наукові результати і відповідає всім вимогам, встановленим Міністерством освіти і науки України. Дана дисертація заслуговує оцінки дуже добре, а її автору присвоєння ступеня магістра зі спеціальності 105. І маємо дві рецензії. Одна рецензія – це старший науковий співробітник Маслов Віталій Юрійович. Він написав, що зміст дипломної роботи повністю відповідає затвердженій темі. І результати дослідження можуть бути використані в практиці моделювання хвороби ШМТ на мишах при дослідженні демілізаційних процесів та у клінічній неврологічній практиці. Робота відповідає вимогам, що висувається до магістерської дисертації, а її автор заслуговує оцінки відмінно та присвоєння освітньо-кваліфікаційного рівня магістр за спеціальністю 105. Також друга рецензія Гордійко Наталії Олександрівни, доцента кафедри прикладної фізики. Вона теж відзначила актуальність роботи і що отримані результати мають наукове та практичне значення, що підтверджують нові можливості до консервативного лікування хвороби Шарко-Марі-Тута та можуть бути використані в інших дослідженнях за даним напрямом. Зважаючи на актуальність та новизну магістерської дисертації,
а також її відповідність всім вимогам. Здобувач ступеня вищої, здобувач Темчишин Микита має заслуговує оцінки відмінно і присвоєння ступеня магістра. Дякую. Запитань до Наталії Олександрівни немає? Дякую. Подякуємо. Ні, я скорочено читала, тому що, щоб економити. Подякуємо Микиту Юрійовича і приступаємо до заслухування наступного магістра. Хто в нас наступним буде доповідати? Володя, так? Да? Володя да. Поляков, так? Да? Добре. Зараз. Де він тут?